8 гривень за проїзд у громадському транспорті Чернігова. Які причини підвищення і коли відбудеться подорожчання? Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Олександром Рижем, начальником міського управління транспорту. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаємо. Також у нас в студії Руслан Ємець, начальник Чернігівського тролейбусного управління. Пане Руслане, вітаємо вас. Добрий вечір. Варто зазначити, що ми запрошували для участі в цій програмі і перевізників, які надають транспортні послуги з пасажирських перевезень на найбільших маршрутах міста. Від участі в програмі вони відмовились. В середу 29 вересня в Чернігові розглянуть питання підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Про це йдеться у проєктах рішень, які винесені на засідання Чернігівського виконкому Чернігівської міської ради. І, пане Олександре, поясніть, будь ласка, що це означає? Ну, тобто, постало питання по підвищенню вартості проїзду. Є відповідна процедура підняття тарифу на громадський транспорт. Відповідно до даної процедури перевізники зверталися до міської ради з питанням підвищення вартості проїзду. Вони подали розрахунки свої. Відповідно, управління економіки перевірило розрахунки. Була проведена робоча група цінової політики, на якій робочій групі було вже затвердено дане проєкт рішення, тобто рекомендувати управлінню транспорту вийти з даним проєктом рішення з тарифом 8 гривень. Тобто до управління транспорту міської ради звернулися перевізники. Скільки їх, можете сказати, звернулися і за якими маршрутами? Звернулися до міської, Чернігівської міської ради, в управлінні економіки, подали розрахунки. Відповідно до цих розрахунків економіка перевіряла їх, тому що перевізники подали більше розрахунків, ніж встановлюється тариф. Був розміщений регуляторний акт. На протязі місяця управління транспорту приймало пропозиції, зауваження до даних регуляторного акту, але на ці регуляторні акти нам нічого не надходило. Ні пропозиції, ні зауваження від громадськості, ну і від кого, не перевізників. Тобто скільки перевізників звернулось, не можете сказати? Всі перевізники, які працюють на маршрутах, вони подали свої розрахунки. Ви говорите, що ті розрахунки, які подали перевізники, перевірялись. Який тариф пропонували вони? Відповідно до маршрутів, на різних маршрутах була різна ціна від 12 до 15 гривень. Від 12 до 15 гривень. І наскільки буде підніматися вартість проїзду? 8 гривень. 8 гривень буде. Пане Руслане, а в тролейбусах? В тролейбусах така ж сама ситуація. Буде встановлений, я вважаю, що буде рішення виконкому, і буде встановлений тариф 8 гривень. Але хочу зазначити, що це за готівку. При розрахунку транспортною картою тариф ми пропонуємо, щоб був 6 гривень. Тобто, знову-таки, убрати готівку з транспорту – це одна з задач. І якщо їздиш за електронним квитком, так, тоді буде 6 гривень вартість проїзду в тролейбусах. Це наша поки що пропозиція, вона ще має бути прийнята виконкомом. Громадська активістка Тетяна Романова вважає, що перед тим, як піднімати ціну на тариф, на вартість перевезень в громадському транспорті, міська влада повинна обґрунтувати, чому саме настільки піднімає. Пропоную послухати. Якщо про Чернігівське тролейбусне управління ми можемо ще щось говорити і дискутувати, тому що там є, в принципі, дані, да, від електронного квитка, можна подивитися, скільки людей проїхало, які кошти заробило підприємство, таке інше, то по приватним перевізникам це велике питання, тому що на сьогоднішній день це непрозора система збору коштів, і ніхто не розуміє взагалі, яка вартість проїзду на сьогоднішній день, вона взагалі аргументована чи ні, і чи варто піднімати цю вартість проїзду, і на що посилаються перевізники для того, щоб підняти вартість проїзду. Панове, прокоментуйте, будь ласка, пане Олександре. По-перше, я ще раз хочу сказати, що розрахунки всі були надані до управління економіки. Управління економіки ці розрахунки перевірило. Були зауваження до цих розрахунків, була встановлена. Ви особисто з ними ознайомились? Так, є. Якщо тому що хто, пропонували... Давайте так, мабуть, якщо є хтось з активістів, хоче знайомитися з цими розрахунками, будь ласка, звертайтесь, ми надамо всі розрахунки, і вони вивчать. Щодо, чому саме стало зараз підняття тарифу, це, по-перше, з'явилися такі складові, як підняття других паливно-мастильних матеріалів. Наприклад, в тролейбусному управлінні дуже суттєво зросла електроенергія.
Тобто я вам хочу сказати те, що перевізники з початку 2020 року вже піднімали питання підняття тарифу. Але в нас були аргументи в міської ради, чому ми саме не піднімали цей тариф. Але зараз сталася така ситуація економічна, що це підняття тільки покрити ці розходи. Без підняття тарифу у нас, можливо, завтра і зовсім не буде транспорту. Я хочу сказати, що сьогодні вже в місті не виходить більше 100 одиниць рухомого складу. Це сьогодні... ви зараз про маршрутки говорите? Так, я кажу про автобуси. Сьогодні, наприклад, вихід 166 автобусів. На деяких маршрутах вихід там 2-3 одиниці. Люди звертаються, ми пишемо відповідні листи до перевізників, але відповідь на відсутній водії. Пане Олександре, у нас є телефонний дзвінок, і давайте спочатку приймемо, а потім продовжимо говорити про тариф, як формується. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, зовут меня Валерий Михайлович, я житель города Чернігова. Мене інтересує такий вопрос. Маршрутку утром сесть нельзя, вечером нельзя. Маршрутки вбиті в хлам. Водители без масок ездять, ведуть себе грубо. В основному рыжий что не видит или ему с ним инструктирует, когда это сама отправляет маршрут. Вот теперь днем едет маршрутка, половина не заполнена. Вечером залезть в эту маршрутку нельзя. Не то, что зайти, залезть нельзя. Двери не закрываются даже. Куда смотрит это руководство, которое, я говорю, переполненное с этим коронавирусом? И все удивляются, почему так? Валерий Михайлович, вы про який маршрут зараз говорите? Я говорю за все маршрутки. И 25-й так же само ходит по Дусовке. И 15-й маршрут идет так же самое. 42-й, посмотрите, возле прохлады высаживается, сколько выходит людей. Это вообще кошмар. Никакого коронавируса, потом еще бьют в набат о том, что надо придерживаться инструкции, да надо дистанции. Проведите инструктажи, проедьте, просмотрите хоть раз. Дякую. Так идут ваши водители. Дякую, почули ваше запитання і вашу думку. Слухайте, будь ласка, відповідь, пане Олександре. Запитання тому, чому саме переповнені маршрутки? Чи, ну? Запитання стосувалося, хто контролює. Те, що от, в період карантину ми вже в жовтій зоні знаходимося, не дотримується кількість пасажирів в салоні, це раз. Водій без маски, говорив Валерій Михайлович. І про те, що і двері навіть не зачиняють, і починає їхати маршрутка. Ну, в карантині ми вже 2 роки, якщо ви це не знаєте, ніхто не відміняв постанову. Всі пасажири повинні бути в засобах захисту, так же само водій повинен теж бути в засобах захисту. Контроль покладений на центральний орган виконавчої влади. Це Національна поліція. Тобто, як працює громадський транспорт в Чернігові, має контролювати поліція? Ви спитали, хто контролює наявність масок і карантинних обмежень. Я вам відповів, що відповідно до постанови контроль покладений на центральний орган виконавчої влади. Валерій Михайлович ще говорив про те, що неможливо зранку і ввечері доїхати, тому що маршрутки переповнені. Хто оце контролює? Пасажиропотік? Я вам відповів, сказав перед цим, що у нас є недовихід автобусів. Недовихід складає від 100 до 60 одиниць. Тобто маршрут розрахований, наприклад, на 10 одиниць, виходить 5 одиниць. Відповідно, будуть вони перезавантажені. І це ж години пік. Ми розуміємо, що міськість, пасажирів міськість наших транспортних засобів, які на сьогодні працюють в Чернігові, вони не відповідають тому замовленню пасажиропотоку, який в місті. Для чого було розроблено, проведено аналіз, розроблена нова транспортна маршрутна мережа, і місто планує переходити на нову модель. Про це ми трохи пізніше поговоримо. Давайте повернемося до тарифу. Ви говорили, що перевізники автобусних маршрутів пропонували від 12 до 15 гривень вартість проїзду. Міська рада зупинилася на 8 гривнях. Поясніть, будь ласка, чому от саме 8 гривень, а не 12, не 15? І що ви брали в розрахунок? Основний розрахунок – це пасажиропотік. Відповідно до того пасажиропотіку, який надала нам перед цим, місто замовувало аналіз маршрутної мережі і проводився підрахунок пасажиропотоку. Відповідно до того підрахунку пасажиропотоку, який провів політех наш чернігівський, тариф вийшов 8 гривень. 8 гривень? Так. Пане Руслане, для тролейбусів автоперевізники пропонували від 12 до 15. Скільки пропонувало тролейбусне управління і 8 гривень? Це оптимальна вартість проїзду чи ні? Давайте з другого питання. Так, я вважаю, що сьогодні 8 гривень – це компроміс влади і спроможністю населення
платити за проїзд. Такий 8 гривень на сьогоднішній день – це середній тариф з пасажирських міських перевезень по Україні. Він коливається від там, 4 гривень до 10-12 гривень, ну, в різних місцях за одну поїздку. Тому це, ще раз повторюсь, це середній тариф. Ви пропонували свою цифру? Так, так, звичайно. І ми, яку саме? Да, да, ми робили розрахунки, і, скажімо так, розрахунок 8 гривень одна поїздка – це реальний розрахунок сьогоднішніх витрат для тролейбусного управління, ну, при умові, якщо всі пасажири будуть платити. А, звичайно, комунальне підприємство забезпечує всі пільгові категорії населення безкоштовним проїздом, і тому, ну, тому цей тариф на сьогодні був би економічно обґрунтований, якщо б всі пасажири платили за проїзд. А оскільки близько 2/3 у нас, ну, саме в тролейбусному управлінні це пільгові категорії, то ми отримуємо компенсацію за пільгові перевезення від міського бюджету. У нас у коментарях у Фейсбуці багато запитань щодо якості пасажирських перевезень саме в автобусах і в маршрутках Чернігова. Ну і зараз ми хочемо запропонувати відео. Зараз на екрані ви бачите відео пасажира 43-ї маршрутки, яке він відзняв 24 вересня. І, пане Олександр, запитання до вас. Як підвищення вартості проїзду позначиться от на таких маршрутках, на які ми зараз бачимо на екрані, коли в дощ заливає салон, коли обшарпані вікна і сидіння, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що не всі в такому стані транспортні засоби. Управління транспорту виїжджає на планові, позапланові перевірки. Відповідно до цих все, що якщо трапляються випадки, там порвані салони, сидіння, капає, звертайтеся до управління. Ми будемо швидко реагувати, ці машини будуть зніматися і проводитися ремонти. Це проводиться дійсно. Але якість, вона трохи буде, ну, щоб так суттєво, вона не зміниться. Я ще раз кажу, це тариф, він просто консервує нашу транспортну систему на тому місці, щоб ми ще нижче не спустилися. Тому що ми можемо піти далі, буде точка невозврату, і в місті, ну, дійсно буде вихід там 100 одиниць автобусів, люди і так не вийдуть. Я вам кажу, що люди деяких маршрутів, вони відчувають те, що на маршруті працює 2-3 одиниці. Це вже не маршрут, котрий чекаєш в місті 20-30 хвилин. Ну, Олександр Миколаївич, ви от умовно розводите руками і говорите про те, що нібито міська влада тут не при чому, тому що немає, от, немає парку автомобілів і не всі виходять маршрутки на рейс. Поясніть, будь ласка, ну все-таки, коли відбувається конкурс на пасажирські перевезення, на маршрути, останнє слово все-таки за управлінням транспорту і за міською владою, як ви можете проконтролювати, щоб от такої якості маршрутки, як ми бачили, в яких протікає дах, не виїжджали на лінію і не виходили, і не перевозили людей? Чи не є це порушенням, ну, насправді? Ну, давайте про те, що ми не розводимо руками, ми працюємо в цьому напрямку. І я вам ще раз сказав, якщо є такі, то виносяться відповідні приписи, проводиться відповідна робота, і якість стала, ну, трохи краще. Давайте ми згадаємо, які у нас транспортні засоби працювали 3-4 роки назад. Давайте візьмемо 30-й той самий маршрут, який був саме найгірший маршрут на сьогодні, на день в місті. Але вони виконали ті зобов'язання, які були прописані в договорах. В договорах прописано про те, що перевізник повинен оновити руту на руту. Тільки руту однодверну поставити двохдверну. Це перевізники виконали на 70%. На 70%? На 70% на маршрутах оновились. По-друге, давайте не забувати, що у нас відбулася коронакриза, да, де люди були обмежені в перевезенні. Зменшився пасажиропотік в рази. Про це вже всі забули. Коли ми їздили по сидіннями, не було пасажирів. Але ми, як влада, втримали підняття тарифу. Тоді перевізники хотіли зробити 10 гривень. Про те, що нема людей, нам нічим випускати машини і так далі. Ми це зробили, втримали. Але на сьогодні настав час, що втримати вже неможливо. Ви говорите, що виписуєте приписи перевізника. Можете сказати, з початку 2021 року, скільки таких приписів виписали і на яких маршрутах? Можливо, є маршрути, на яких найбільше таких приписів? Я хочу сказати, що на 43-й постійно пишемо. І от ви виписали припис. Що має відбутися далі? Чи несе, чи має перевізник заплатити штраф? Чи просто усунути він недоліки? Він повинен усунути свої недоліки. Через скільки ви перевіряєте, усунув він недоліки чи ні? Термін невиконання – 10 днів.
10 днів? Так. І тоді виїжджає представник управління? Знову, виїжджає знову і фіксує. І ви фіксуєте якось, от скільки приписів ви виписали і скільки усунули порушення? Якщо хочете, хочете зрозуміти цю інформацію, тому що я йшов, ну, цю інформацію, якщо ви сказали, що будуть такі питання, я б зробив би видержку, скільки приписів, скільки усунуто, скільки не усунуто. У нас є запитання у Фейсбуці і коментарі. Людмила Миколаївна, наша глядачка, пише. Спочатку приведіть в порядок маршрутки і пусть водителі 30, 33, 27, 24 маршрут не з'їжджають з маршрута. Так, потім ще є запитання маршрутки у БІТ. Хто контролює, запитує Грицик Людмила. І запитують також з приводу, ну далі про тролейбуси, я про це зачитаю. Будь ласка. Ну, я ще раз питаю. Всі звернення, давайте так. Я теж читаю коментарі, але до управління транспорту ці звернення чомусь не доходять. Є відповідні номери телефону, є контакт-центр, куди люди можуть звертатися, є сторінка в Фейсбуці, можна писати, і це все реагується. Якщо водій курить в салоні, то зразу можна це написати і швидко відреагуємо. А коли люди пишуть, ну, вибачте, на заборі, да, то як ми можемо це все шукати і швидко реагувати? Пане Олександре, у вас є зараз можливість, давайте назвемо телефони, за якими люди можуть звернутися і повідомляти про такі факти, от як ми бачили і на відео, і про ті, які нам пишуть у, в коментарях у Фейсбуці. Будь ласка. 24 години на 7 працює контактний центр міста Чернігів. Кол-центр. Вони можуть звертатися на кол-центр. Також можна звертатися до управління транспорту. Номера телефону знаходяться в салонах транспортних засобів. Так, ну і ми рухаємося далі, повернемося до вартості проїзду. Скажіть, будь ласка, коли востаннє змінювалась вартість проїзду в Чернігові? 2018 рік. 2018 році. 2018 року, так. Пане Руслане, підвищення стосується, як ми вже говорили, і проїзду в тролейбусах. Які категорії громадян зможуть і надалі користуватися пільгами, і для яких нічого не зміниться? Ну, щодо пільгових перевезень, то нічого не міняється у зв'язку з підвищенням тарифів. А вже ви задали питання, коли востаннє змінювався тариф. Це було, як я вже казав, грудень 2018 року. І з того періоду ми робили вибірку, що основні складові, які впливають на собівартість перевезень. Це, ну, у нас наразі це електроенергія, це мінімальна і середня заробітна плата на підприємстві, це вартість матеріалів зросли в середньому на 60-70%. Тому, звичайно, ми піднімаємо, ну, ми плануємо підняти тариф за готівку на 60%, а транспортною карткою на 50%. Тобто все рівно ми не встигаємо за ростом, ну, як я кажу, електроенергії, ну, тих самих там комплектуючих матеріалів для обслуговування транспортних засобів. І ще скажу, що у нас мінімальна зарплата у грудні знову буде підвищуватись, тобто це потягне за собою і ріст і середньої заробітної плати. Скажіть, будь ласка, як буде коштувати учнівський квиток, якщо підніметься ціна на проїзди, коштуватиме разовий проїзд тролейбусів 8 гривень, а учнівський? 3. 3 гривні? Да. Ну, це пропозиція. Ще раз кажу, от коли вона буде затверджена, ну, я вважаю, що так воно і буде. Ну і далі ми поговоримо про процедуру ухвалення такого рішення. Пане Олександре, як це відбувається? Тобто відбудеться виконавчий комітет, не виконавчий комітет виноситься два проєкти рішення про підняття вартості проєкту. Відповідно, автотранспорт 8 гривень, учні в автотранспорті 4 гривні, а електротранспорт 8 гривень готівка, буде прийняти коригуючий коефіцієнт, 6 це ми отримуємо карткою і 3 гривні учні. Після прийняття виконавчим комітетом рішення вступає в силу після оприлюднення. Коли воно буде оприлюднено в газеті, офіційному віснику Чернігівської міської ради, воно вже вступить в силу.
Вступить в силу. І коли так. Це може бути? 29-го на засіданні виконкому, скоріше за все, з 1 жовтня. Скоріше за все, якщо 29-го приймає рішення виконкому, то 30-го вийде газета, і з 1 жовтня, так, тариф вступить в силу. Пане Олександре, давайте ще поговоримо про публічні обговорення. 10 днів тому, 17 вересня, вони проходили в Чернігівському тролейбусному управлінні. На обговореннях побувала і наша знімальна група. Відео ви зараз бачите на екрані. І ми бачимо, що на обговоренні було близько 20 людей. За словами нашої журналістки Дар'ї Янушкевич, обговорення тривало приблизно 15 хвилин, і запитань у присутніх до підвищення тарифу не було. Поясніть, будь ласка, чи обов'язкова процедура проведення публічних обговорень перед тим, як піднімати ціну на проїзд в транспорті? Відповідно до методики підняття тарифу в електротранспорті, там прописано, що повинна пройти процедура публічного обговорення. Не громадських слухань, ні, а саме публічних чітко обговорень. Чітко і ясно сказано, що процедура публічних обговорень. Результат цих публічних обговорень чи фіксується в якомусь протоколі, як це відбувається? Протокол в управлінні транспорту фіксувався. Протокол. Ну і на вашу думку, 20 людей, які були присутні на зустрічі, чи можуть вони відображати думку чернігівців? Ну, давайте з того, що інформація була, всі знали про те, що відбудуться публічні обговорення. Бажаючи, всіх запрошувалося. Ну, от незадоволена тим, як проходили публічні обговорення, і громадська активістка Тетяна Романова говорить про те, що інформації, оголошення про те, що вони будуть відбуватися, не знайшла. Давайте послухаємо. Особисто я не знала про ці громадські обговорення, які відбулися, і інформації цієї не бачила, хоча підписана я, в принципі, і на сайт Чернігівської міської ради, на сторінку Чернігівської міської ради, на Чернігівське тролейбусне управління так само, і на управління транспорту та зв'язку. І ще велике питання з приводу часу проведення громадських слухань, тому що це було в робочий час. Треба запитувати думку людей, да, там, і постійно проводити якісь, можливо, там і ті ж самі громадські слухання, обговорення, фокус-групи з приводу того, щоб люди розказували, що саме потрібно підвищувати, як вони хочуть, яку якість в транспорті бачити. І, ну, і вже після цього робити якісь певні висновки із приводу вартості проїзду так само. Прокоментуєте? Я вам хочу сказати, що оголошення було на сайті міської ради. Там, де анонси оголошення, завжди було оголошення про те, що відбудеться публічне обговорення. По-друге, я знаю, в Суспільне теж було об'явлено на вашому сайті. Також були багато СМІ місцевого значення. В інтернеті було це оголошення. І всі бажаючі, хто хотів, той бачив. У нас є запитання у Вайбері. Олександр Гашпар пише. Добрий вечір. Є два питання до гостей в студії. Почнемо з першого. Перше запитання. Коли нарешті в міському пасажирському транспорті міста Чернігова буде запроваджена система обліку пільгових перевезень і облік усіх пасажирів в автобусах? З 22-го року. 22-го. Управління транспорту оголосило конкурс на визначення єдиного оператора в автотранспорті. Після проведення цього конкурсу буде визначений єдиний оператор. Після цього буде запроваджено видача пільгових карток всьому населенню, хто має право на пільговий проїзд. І в кінці 21-го, початок 22-го у нас закінчиться основна маса договорів на перевезення. Вже буде чітко встановлено про те, що в умовах конкурсу повинна наявність електронного квитка. Тобто з 22-го року ми можемо казати про те, що вже буде впроваджуватися повна фіксація і пільгових перевезень, і пасажирських перевезень. Повністю буде вже рахуватися кількість пасажирів перевезень в місті. Окрім того, що обов'язкова вимога буде електронний квиток, чи зміниться вимога для того, щоб перевізники працювали на маршрутах щодо місткості автобусів? Ну, відповідно того, що ми проводимо конкурси, ми проголошуємо це класність 1-2, вже ми не оголошуємо класність, аби мали ці маршрутки. Встановлюються умови для того, що автобуси повинні бути предназначені для маловибільних груп населення, як мінімум 50% повинно працювати на маршрутці. Ці всі умови будуть вказані в конкурсі. Але, як практика показує, ми бачимо, що за останні 2 роки то дуже тяжко управління знаходить перевізників.
Нових перевізників у нас не з'являється чомусь. Чому так відбувається? Чому так, не зрозуміло. Мабуть, ринок такий нецікавий вже перевізнику становиться. Якщо ми бачимо, кав'ярні в місті відкриваються на кожному шагу, да, то ринок пасажирських перевезень, він не дуже цікавий вже бізнесменам. Тобто ми розуміємо, що місто буде більше вкладати в комунальну техніку і розвивати комунальний транспорт громадський. Ну, можливо, це якраз і, пане Руслане, до вас наступне запитання. Якщо менше перевізників автотранспорту мають бажання працювати в Чернігові, то як можна збільшити кількість тролейбусних маршрутів? І чи є така перспектива? Збільшити кількість тролейбусних маршрутів ми значно не зможемо, тому що існує мережа контактна, яка нам цього не дозволяє. Але є у нас в планах зробити реконструкцію деяких перехресть. Це, наприклад, перехрестя Толстого Мазепи ми плануємо зробити, щоб була можливість правого повороту тролейбуса з вулиці Толстого направо на вулиці Мазепи і назад. Це може, ну, може з'явитися, у нас є в перспективі новий маршрут. Не буду поки його обговорювати, тому що хай він краще буде, а потім будемо обговорювати. Це кількість маршрутів значно ми не збільшимо. А кількість одиниць техніки – це ж залежить від платоспроможності громади. Тобто ми розуміємо, що транспорт, да, це болюча проблема. Ви громади чи громадян маєте на увазі? Громади, я кажу за місцеву владу зараз. Тобто на сьогоднішній день всі ми спостерігаємо за тим, що дуже сильно ростуть, дуже швидко ростуть тарифи на енергоносії. Яка ситуація з газом, яка ситуація з електроенергією? Ми планували вартість середню, коли складали бюджет 2021 року, ми планували середню вартість електроенергії 3 гривні 60 копійок. На сьогоднішній день вже ціна кіловат-часу 4 гривні 54 копійки для тролейбусного управління. Пане Руслане, є запитання у нас від Олександра Сокирко. Він запитує, коли європейські тролейбуси БУ появляться в Чернігові і скільки їх потрібно, щоб обезпечити город транспортом? Я вважаю, що ніколи. По-перше, тому що транспорт БУ європейський, це, скажімо так, це повинен бути системний підхід. І замало купити просто транспорт БУ. Потрібна відповідна матеріально-технічна база. На сьогоднішній день... Для того, щоб його ремонтувати. Звичайно, потім, звичайно. Це ж експлуатація. І якщо у нас є немало проблем з експлуатацією на сьогоднішній день тих тролейбусів, які ми маємо, а це виробництво там Південмаш Україна, це Барвінок Україна, да? Чернігів навіть. І нам знадобилось майже 3 роки, щоб ми більш-менш змогли нормально обслуговувати ці барвінки. Це ті ж електронщики, ті спеціалісти там з пневмообладнання, яких раніше не було на підприємстві. А якщо ми кажемо, що да, ціна, звичайно, ми ж були 2 роки тому в Європі, і було таке бажання закупити європейську, як то кажуть, БУшку. Але повністю проаналізувавши і зрозумівши, що витрати на їх обслуговування, вони майже не прогнозовані, то я вважаю, що ми від таких кроків маємо відходити. І друге запитання від Олександра Гошпара. Олександр Миколаївич, скоріше за все, до вас. Поясніть, будь ласка, чому в Києві на маршруті номер 150 протяжністю 22 кілометри перевізник закупив гібридні автобуси «Вольво» великої місткості і йому вигідно працювати з тарифом 10 гривень. А наші перевізники хочуть брати за проїзд в прокурених, дірявих і незручних маршрутках як мінімум 13,5 гривень. Ну, по-перше, я не можу сказати, чому потрібно вивчити, які є обставини домовленості Київської міської ради з даним перевізником. Це по-перше. По-друге, що пасажиропотік
в місті Києві в рази більше, ніж в місті Чернігів. Це ж місто Київ є мільйонним містом, а місто Чернігів є тисячним містом. І це логічно, що в Києві буде більше людей пересуватися громадським транспортом, ніж в місті Чернігові. Тариф враховується від пасажиропотіку. Пасажиропотік 2018 і 2021 року – це зовсім різні пасажиропотоки. Він зменшився на 40% від 2018 року. Ми бачимо, в місті більш з'явилось автомобілів. 2020 рік, коли уряд прийняв постанову об запровадженні карантину, ввели локдауни, зупинили весь громадський транспорт, потім людей з громадського транспорту виганяли. Не пускали їх, виганяли. Люди винайшли інші способи пересування. І зараз вони не повернуться до громадського транспорту. І при тої якості, який він є. Ми це повинні розуміти. Є ще запитання у Фейсбуці від Сергія. Пане Руслане, до вас. Прошу надати розрахунок собівартості маршрута тролейбусу, наприклад, номер 1 на місяць. У цифрах докладно, просить пан Сергій, витрати, доходи, сальдо. Ну, такої інформації не може бути, тому що у нас нема витрат за одним маршрутом. Є, скажімо так, витрати, там, наприклад, за тиждень або за місяць на ту ж електроенергію, там, заробітну плату і так далі. Без проблем звертайтесь на моє ім'я в ЧТУ. У нас є такі звернення, і ми даємо таку інформацію, вона... Тобто в приватному порядку можете надати? Без проблем пишеться на ім'я начальника комунального підприємства така заява, і згідно закону про публічну інформацію ми надаємо таку інформацію без жодних проблем. Зараз не готові сказати? Ну так у мене ж немає в голові комп'ютера з бухгалтерією, розумієте? Добре, рухаємося далі. Про тролейбусне управління давайте ще поговоримо. За умов такого підняття цін, а ви самі сказали, що ціна для разового проїзду в тролейбусі збільшується на 60%, чи можемо ми говорити про розвиток? Ні, це утримання підприємства. В даному тарифі, як уже казав Олександр, що в автобусних перевізників, що у комунального підприємства, це тариф, скажімо так, не дуже гарне слово, але це тариф виживання або проїдання. Розвиток тут не закладений аж ніякий. Ми сподіваємось, що при прийнятті бюджету на 2022 рік місцеві депутати підтримають там виділення цільових коштів на придбання, наприклад, там тролейбусів або і обслуговуючої техніки. Тому що, ну, до слова сказано, у нас тролейбуси є віком понад 25 років, але середній вік це десь 12-14 років, завдяки тому, що за останні роки міська влада придбала майже 30-35 нових тролейбусів. А щодо обслуговуючої техніки, там машин контактної мережі, там аварійних машин, то там взагалі транспорт весь понад 25 років. Про нові тролейбуси. Чи плануєте купувати наступного року? Так, я думаю, що бюджетом наступного року буде закладені, як я казав, цільові кошти для придбання нових тролейбусів. Яка кількість, я бачу по ваших очах, я ще не знаю. Це буде прийнятий бюджет. Я так думаю, там 4-5-6 тролейбусів ми маємо купити. Це будуть нові тролейбуси? Так, звичайно. За кошти міського бюджету? За кошти міського бюджету, так, звичайно. А хто виробник цих тролейбусів? Ну, ми, скажімо так, націлені на місцевого, знову ж таки, виробника, на Чернігівський автозавод, але проводиться тендер і, скажімо, переможець тендеру може бути будь-який виробник або торгівельна компанія, яка представляє ту чи іншу продукцію. Є запитання ще від Сергія Якименко. Якщо буде підвищення тарифу, чи є гарантії збільшення кількості автотранспорту на маршрутах у вечірній час? Ми надіємося на те, що трошки стане краще обставина з вихідом громадського транспорту. Підніметься ціна, заробітна плата водіїв і вихід трошки покращиться. І друге запитання від пана Сергія. Коли буде фіксований час руху транспорту по зупинкам? У вечірній час неможливо їздити маршрутками.
Ну, ви ж знаєте, в нас в місті працює система Дозор, да? Всі можуть спокійно відслідковувати, заходити в додаток і дивитися, скільки машин працює на маршруті. Також в місті встановлено вже більше 200 табло орієнтації прибуття транспорту на зупинку. Ще така пропозиція, запитання від нашої глядачки. Здравствуйте, вы бы не поднимали плату за проезд, а убрали все льготы, как в Нежине и в Прилуках. Уберите льготы и сделайте 5 гривен всем, и всем будет хватать. Запитання від глядачки Юлії. Це питання, у льготи встановлюють, держава встановлює пільги, і держава повинна компенсувати за ці встановлені пільги. Але з 2016 року держава внесла відповідні зміни і переклала компенсацію на місцеві бюджети, але забула чомусь передати можливість місцевим радам встановлювати категорії, пільгові категорії. Тобто ми не можемо, це є відповідні законодавці, і порушувати це законодавство якось ніхто не буде. Пане Олександре, 17 серпня на нараді у міській раді презентували транспортну мережу міста. Підвищення цін на проїзд пов'язане з транспортною мережею? І коли ви плануєте реалізувати те, що презентували, нову транспортну мережу? Підвищення цін – це не пов'язано з транспортною мережею. Підвищення пов'язано з тим, що відповідно пішов великий ріст енергоресурсів. Да, там ми бачимо, зростає паливно-мастильні матеріали, зростає електроенергія до комунального підприємства, яке в нас займає більшу частку перевезень пільгової категорії населення, які перевозить. Тобто зараз вивчається по транспортній мережі, проводиться підрахунки, вивчаються. Також я хочу нагадати населенню, що управління приймає пропозиції по маршрутам, які були запропоновані, щоб вже відпрацювати повністю нормальну маршрутну мережу, щоб вона всіх задовольняла. Процес йде. Тобто можна звертатися до управління зі своїми пропозиціями, так? Так, ми приймаємо в письменному вигляді, мешканці можуть надсилати свої пропозиції, всі ці пропозиції будуть враховуватися, актуалізуватися, ну і вносити зміни в дану. А нагадайте, будь ласка, де можна ознайомитися із самою транспортною мережею, з тими змінами, які пропонуються? На сайті міської ради була новина, і там є презентація, і відповідно є ті маршрути, які пропонуються закрити, скасувати, внести зміни до деяких. Ну і на завершення останнє запитання від Людмили Миколаївни. Вона пише про те, що дуже хочеться почути, що має змінитися з підняттям ціни, з підняттям вартості проїзду. Давайте підсумуємо. Я розумію, що ви вже про це говорили коротко. 1, 2, 3. Ще раз хочу сказати, що підняття тарифу, воно покриває ту розхідну частину в зв'язку з підняттям всіх ресурсів. Це по-перше. Але управління і міська рада працює над покращенням умов перевезень населення. З підняттям тарифу, ну, якби є надія, що покращиться вихід, буде збільшено рухомого складу. Все ж таки водії отримують більшу заробітну плату і люди підуть працювати. І будемо проводити далі, ведемо роботу по покращенню рухомого складу, щоб не було, як ми бачимо, там дірявих криш і рваних салонів. Тобто в цьому плані, як ми працюємо, ну, де ми працюємо, не зупиняємось. Пане Руслане, а що зміниться в тролейбусному управлінні з підняття ціни? Ну, це, по-перше, дасть нам можливість трошки там підлатати, як то кажуть, свій бюджет в напрямках заробітної плати і плати за електроенергію. Це основне. Кількість транспортних засобів на лінії у нас не збільшиться. Ну, скажімо так, ми і так на сьогоднішній день досить непоганою регулярністю пускаємо 61 одиницю, хоча у нас там за договором трошки більше тролейбусів. Але, на жаль, у нас не вистачає водіїв, у тому числі, тому що середня зарплата не така, як хотілось би. У мене є цифра за... Да, озвучте, перше, будь ласка, да, яка зарплата? У мене є цифра за перше півріччя 2021 року. Середня зарплата по підприємству становила 8960 гривень, а зарплата водія 13250 гривень. Це середня. Знову ж таки, вона складається, вона становить
таку цифру, тому що є багато вихідів з вихідних дней. З підняттям вартості проїзду, чи збільшиться зарплата у працівників тролейбусного управління, у водіїв, кондукторів? Так, ми плануємо. Ну, у нас зарплата кондуктора, вона прив'язана до мінімалки, плюс є премія 15-17% від збору виручки кондукторам. Так, ми плануємо трохи підняти зарплату водіям. У відсотках можете сказати? Робить економіка наша розрахунки. Я не готовий сказати, на скільки відсотків, але десь це буде 8-10%. Я думаю, що ми зможемо підняти зарплату нашим водіям. Так, і ще запитання останнє вже зовсім. Як управління транспорту може оцінити обґрунтованість тарифів, якщо в маршрутках ходить тільки необлікована готівка? Я хочу ще раз повторитися. Відповідно до підняття тарифу було проведено підрахунок пасажиропотоків. І відповідно до цього підрахунку пасажиропотоку, який проходив, робив політехнічний університет на Чернігівській, і встановлено тариф. Зрозуміло. Панове, дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. На цьому ми завершуємо наш ефір. На завершення хочеться сказати вам і закликати вас бути небайдужими щодо стану маршруток в Чернігові і тролейбусів. Олександр Рижий, начальник міського управління транспорту, сказав, що якщо ви бачите подібні факти, якщо, наприклад, протікає дах і лється вода під час дощу в салон, будь ласка, звертайтеся до управління транспорту, і пообіцяв в прямому ефірі оперативно реагувати на подібні факти. На сьогодні у нас все. Дякую вам за увагу. На все добре.